Дорогий Сергійко і Христенко, сьогодні у вас такий важливий день створення нової сім'ї. З чим вас і вітаємо. Нехай у вашому житті буде все найкраще, кохання вам, терпіння, взаєморозуміння. І тоді доля буде до вас дуже прихильна. Рясних Божих благословінь, хай вам Бог дає чудових діточок, а нам внуків, будемо бавитись. І всього вам найкращого. Здоров'я, щастя. Дорогі наші діти, бо то була дорога моя дитина, тепер вже дорогі наші діти. Я вас поздравляю, що ви об'єднали своє серця. Бажаю всього найкращого. Здоров'я, наснаги в житті. Ну, і щоб вам везло по життю, бо везіння – це теж багато. Щастя вам, здоров'я і багато діточок. І всього найкращого. І буде б здорові. Як ви здорові, і ми здорові, то все буде добре. Дорога моя донечко, будь для свого чоловіка чистим вічним джерелом любові, натхнення і затишку. Будь для нього найкращою порадницею і найкращим другом, щоб він своїми і радостями, і печалями, і проблемами ішов, біг тільки до тебе. А ти, Сергійку, будь для моєї донечки найкращим другом. Будь для неї радістю, будь для неї щастям, будь для неї сенсом всього її життя. І ми з батьком надіємося, що ти будеш для нас сином. Дорогі молодята, поздравляю вас з вашим святом, з великим вашим святом. Бажаю вам здоров'я, в першу чергу, любові, терпіння одне до одного, ну і а решту все буде по життю. Так. Всього вам найкращого. Ну і гірко вам. Сьогодні ви стали на одну стежку і моє побажання буде вам таке, щоб ви цю стежку пройшли разом від сьогоднішнього дня разом в горі, радості, любові, завжди підтримували одне одного, були опорою, підтримували в тяжку хвилину, бо в радості воно не відчувається, це все так. А коли є дійсно проблема, щоб ви одне одного підтримували, завжди порадили добрим словом, ділом, думкою. І щоб у вас це все було на ціле життя. Шановні молодята, сьогодні на вашу адресу лунають найщиріші, найкращі вітання. І я хочу побажати, щоб 100% ці щирі слова збулися. Щоб ви завжди по житті були такі красиві, чарівні, усміхнені і радісні, як сьогодні. Ну і бажаю вам банального здоров'я, миру. Прислухайтеся одне до одного, шануйте одне одного і кохайте. Ну і кажуть, що зорі падають на щастя, тож хай ваше життя буде суцільним зорепадом. Дуже багато було сказано теплих і гарних слів. Я, звичайно, приєднуюсь до всіх цих слів. І бажаю тобі у першу чергу здоров'я, так як ти обрав такий гарний і дуже корисний фах лікаря. Я бажаю, щоб ти був добрим лікарем, щоб твої пацієнти були задоволені тобою, і щоб в тебе було здоров'я і у твоїх пацієнтів. Дорогі молодята, щиро вас вітаю з таким гарним вашим днем. Бачите, навіть сонячна погода така, щоб вам весь час було так сонячно, світло, ясно. Любіть одне одного, бережіть одне одного, прощайте одне одному, бо життя – це дуже важка дорога. І у вас все буде добре. Любові, кохання. Будьте здорові. Гірко! Сьогодні вам прийшлось на весільний рушничок ставати. І своїм батькам рідним дякую сказати. Вони вас виховали, вивчили і добру навчили, щоб і люди поважали, дівчата любили. Відтепер, Сергійку, ти вже будеш свою сім'ю мати. Ну, про батьків своїх рідних, свою родину, ну і бабусю треба пам'ятати. Треба до них пам'ятати, до них часто приходити.
по можливості щось частенько до них і від них добре носити. Якщо будете ці слова завжди пам'ятати, то буде вам у всьому Бог допомагати. Бог допомагати причесно радіти. Будуть рости здоровими і щасливими ваші майбутні діти. Бажаю вам щасливого, спокійного, безтурботного сімейного життя. Живіть у добрі, купайтесь, до 100 років доживіть і не розлучайтесь. Всього найкращого. Сергій, пам'ятай про маму. Ніколи про маму не проїдемо, не повернув. Мама тебе дуже все чекає. Раз уже і сподіваємо. Всього вам найкращого. Дорогі молодята, насамперед я вам хочу побажати це здоров'я. Бо буде здоров'я, буде у вас все. Аби у вас все було і вам за це нічого не було. Так що державу розвивайте, здоров'я купомайте. Але це все завтра, сьогодні. Їжте, пийте, гуляйте. Гірко! Сергій Христенко, я вітаю вас сьогодні з створенням вашої сім'ї. Я бажаю, щоб ви сьогодні і завжди були такі щасливі, веселі, в колі рідних, щоб все у вас було добре. Звичайно, що щастя, кохання, турботи, взаємопорозуміння і всього-всього найкращого, як багато діточок. Сьогодні ви такі щасливі, такі бездежні і вродливі. Небесним вузлом об'єднали два серця, що палко кохали. Друзів, рідних запросили, щоб цю радість розділили. Батько, мати вас благословили на добре долю, на життя щасливе. Тож хочу вас сьогодні привітати, щоб коханням до неба злітати. У мирі радості живіть і на втіху діточок ростіть. Гірко! Христя Сергій, бажаю, би все було добре, кохання, удачі, любові.